Гаразд. Доброго вечора тим, хто в Україні або у Європі. Доброго дня тим, хто дивиться нас із Сполучених Штатів Америки або взагалі із Північної Америки. Мене звати Олег Куцюба, я є керівником видавничої програми Українського наукового інституту у Гарвардському університеті. І я маю приємність сьогодні модерувати нашу розмову із двома чудесними авторами, чиї книжки нещодавно вийшли у нашому видавництві. Йдеться про Станіслава Асєєва та Володимира Рафеєнка. For our English language participants, I would like to invite you to use the translation feature in your application. If you are with us through a webinar on Zoom, you will have the possibility there to switch to the English translation, which is going to be simultaneous. If you are watching us on YouTube after the event, you can switch to the English language track. Otherwise, for today, right now, the event will be streamed live in Ukrainian. Ще також для наших українських учасників, отже, наш захід буде українською мовою. А для тих, хто хотів би послухати його англійською мовою, якщо ви берете участь через вебінар на Zoom, ви маєте можливість змінити канал звуковий для себе і вибрати англійську мову. А якщо ви дивитеся нас на YouTube вже після у записі, тобто вже після заходу, то ви маєте можливість перемкнути мову нашого заходу на англійську і можете слухати синхронний переклад на англійську мову. Отже, дозвольте спершу представити докладу наших авторів. Почнемо у алфавітному порядку зі Станіслава Асєєва. Станіслав Асєєв є журналістом та письменником, який народився у Донецьку і велику частину свого життя жив у Макеївці. І після початку військових і інших дій на сході України у окремих районах Донецької і Луганської областей він залишився там і дописував журналістські есеї, репортажі під псевдонімом Станіслав Васін до різних українських часописів та журналів. Йдеться про «Дзеркало тижня», «Радіо Свобода», «Тиждень» та інші. Він мав змогу це робити досить довго, але в певний час, у 2015 році, його ідентичність було викрито, його заарештували і довгий час тримали у нелегальній в'язниці, у підвалі такого комплексу колишнього заводу «Ізоляція», де він також піддавався тортурам і де його допитували і звинувачували у так званому шпигуванні на користь України, зокрема і через те, що він опублікував ті свої дописи для українських часописів та журналів. Збірка, яка вийшла в Україні під назвою «Ізоляції», яку ми раді представити тут, «In Isolation», є власним перекладом цих дописів, які вийшли частково під псевдонімом Станіслава, тобто як Васін, а частково вже пізніше. І що прикметно тут, це те, що останній із цих дописів з'явився уже в той час, коли він був фактично в ув'язненні. Будемо мати розмову про це окремо, у чому полягала стратегія, чому його змусили написати цей допис і дали можливість передати тоді в Київ для публікації. Книжка складається з багатьох цих дописів, які також оснащені коментарями. Крім того, книжка має мапи і України, і так званих окремих районів Донецької і Луганської області, а також таку так звану часову лінію розвитку подій на Донбасі, а також безліч ілюстрацій про те, хто ж такі ці ключові особи, які брали участь у різних подіях, які відбувалися на території Донбасу. І для західного читача ця книжка стала певним міри путівником
по тій війні протягом останніх 8 років, яка фактично не прозвучала тут на Заході. Тобто вона не була на шпальтах газет, вона не була на провідних телеканалах, вона фактично зникла звідси. Дозвольте також представити Володимира Рафеєнка. Володимир Рафеєнко є українським письменником, кінокритиком, також автором багатьох, під різними псевдонімами, автором багатьох детективних романів, чого дехто, напевно, не знає. Також викладачем, зокрема, і літературознавства, і письменницької майстерності. Його книжки увійшли до багатьох шорт-листів, численних премій. Це, зокрема, і «Довгі часи», «Довгота дні» російською, перекладені на українську як «Довгі часи», і також «Монтегрін», яку тепер ми видали англійською мовою. Ця книжка виглядає ось так. Це книжка, яка складає собою роман, в якому фіктивний герой, скажімо так, переїздить із Донецька до Києва і намагається якось пристосуватися у новому для себе оточенні, починає вивчати українську мову, нею говорити, спілкуватися і так далі. І відбувається багато дуже цікавих подій, я не буду розкривати, чим вся історія закінчується. Але хоч попри те, що це, власне, художня література, багато хто знайде у цьому романі відлуння фактичних конкретних реалій українського життя після 2014 року, коли багато людей переїхали до Києва або до інших регіонів країни і шукали можливості пристосуватися до життя там. І що цікаво також, і про це також можемо говорити, що так само, як і для героя роману, який почав вивчати українську мову, так само і для автора Володимира Рафеєнка, це була перша книжка, написана ним українською мовою повністю. І там дуже багато цікавих прийомів на рівні мовному, які показує цей процес вивчення і якось увласнення цієї мови. Отже, давайте тоді я запропоную самим письменникам сказати кілька слів про ці книжки, про свою роботу загалом, про свій досвід. І давайте тоді також, напевно, почнемо із Станіслава, і я надаю йому раду слово. Дуже дякую. Дуже дякую, перш за все, взагалі, за цю можливість сьогодні представити свою збірку статей. Я вітаю всіх учасників сьогоднішньої події. Чесно кажучи, коли мені надають слово, я вже навіть не знаю, з чого починати розповідь, тому що є частина життя, яка була пов'язана з певними подіями до війни, до 2014 року, і, власне, у мене вийшла про це книжка автобіографічна ще до війни, так, не дивлячись на те, що основні події почались після 2014 року. Є частина життя, яка була з 14 по 17 рік, власне, яка в тому числі відображена в цій збірці, про що я писав, ці статті, не тільки журналістські репортажі, а саме публіцистичні дописи, в тому числі роздуми про те, що відбувається навколо. Є вже частина вагома життя, звичайно, з 17-го по кінець 19-го року, власне, перебування вже у полоні і в тому числі в цій ізоляції, перш за все. Ну і сьогоднішня вже частина життя після 24 лютого, тому що це, не дивлячись на те, що хронологічно і історично, це те, що почалося ще в 2014 році для всіх нас, власне, ця війна. Але навіть з огляду на це, події, які розгортаються вже 2 місяці, вони мають величезну відмінність від тих, що відбувалися в тому числі на Донбасі. Але тут, мабуть, я, оскільки час наразі скорочений, я скажу дуже коротко про те, що про що Олег вже згадав, чому так вийшло, що у цю збірку увійшла стаття, яку я написав, перебуваючи в підвалі, в буквальному сенсі цього слова. Це стаття для «Дзеркала тижня», вона називалась «Талант тірять» російською. І справа в тому, що після того, як я був заарештований так званим МГБ, мене ховали в підвалі
декілька тижнів і давали зрозуміти, що я маю робити все, щоб ніхто не здогадався, що мене заарештували, що я зник. Я не знаю, чому так. Можливо, вони торгували з нашими спецслужбами вже тоді, можливо, хотіли якихось грошей за мене, щоб це не вийшло публічно, кудись у публічну площину. Але завдання було поставлене таке, і оскільки я працював на ряд ЗМІ, перш за все Радіо Свобода, але в тому числі писав дописи для Дзеркала тижня, у мене був просто календар, графік робот, які я мав здати тиждень за тижнем. І одна з них стосувалася репортажу для Радіо Свобода, а друга стосувалася публіцистичної статті «Лонгрід» для «Дзеркала тижня». І якщо для Радіо Свобода вони, власне, ці колаборанти з МГБ так званого вивезли мене спеціально до тоді вже окупованої Ясіноватою, щоб я зробив репортаж, репортаж полягав у тому, щоб порівняти життя в Ясинуваті і у центрі Донецька, то для «Дзеркала тижня» я, власне, мав просто створити текст, і мені не дали ні ані ручки, ані олівця, ані папірця навіть. Тобто ввечері мене підняли з підвалу до цього так званого відділу контррозвідки НГБ і сказали, оскільки завтра ти маєш здати цю статтю, ти за ніч маєш її просто придумати, зберегти як завгодно у своїй там пам'яті, а зранку ми тебе вже дістанемо з того підвалу, і ти швиденько все це набросаєш на комп'ютері, і ми відправимо там за адресою, яку ти даш. Тобто отак було поставлене питання, і звичайно, що я в цих умовах створив текст, по-перше, в два рази менше від того, що тоді Сергій Рахманін, він був заступником головного редактора, від мене вимагав. Ну і, власне, якість була теж відповідною, тому що я знаходився, по-перше, у стані шоку і без того, нещодавно ще переживши катування, в тому числі електричним струмом. Я не знав, що з моєю мамою. І загалом, умови підвалу, навіть без можливості це якось зафіксувати, вони відповідно впливали на те, який текст ти будеш створювати і якого масштабу. Але тим не менш, я дійсно створив цей текст, наскільки я зміг це зробити от в таких умовах. Його відправили через систему, через комп'ютери оцих МГБшників до редакції «Дзеркала тижня», і Сергій, і взагалі ніхто ще тоді навіть не здогадався, що, звісно, не було з чого здогадати, що я вже пишу ці тексти із підвалів. І так воно потім і увійшло до цієї збірки, яку видали у 18-му році, вперше, я маю на увазі, видали мої колеги. Вони ще не знали, на той час вже зрозуміло було, звичайно, де я знаходжусь, тому що пройшло вже півтора роки фактично після мого арешту. Але щодо цієї конкретної статті ніхто гадки не мав, що стаття, яка увійшла останньою, і останньою взагалі була написана мною, так, вона вже писалася із полону. І це от в тому числі, знаєте, така для мене знакова річ, яка показує, в яких умовах я перебував і що ці люди, власне, від мене хотіли на той час. Нечутно, пане Олеве. Так, дуже дякую. Отже, тоді, напевно, що, пане Володимире, якщо можна, також скажіть кілька слів про роман, також як він писався, і також, можливо, загалом про свою роботу. Ну, я можу сказати, що я був завжди російськомовний письменник України. От, і до 14-го року я абсолютно не міг спілкуватися українською мовою. Я читав, звичайно, текст, але я не мав розмовної мови абсолютно. І я ніколи не міг би подумати, що я буду колись писати художні тексти українською мовою. Але так сталося, як сталося в 14-му році. Те сталося, що всі знають, війшли російські бойовики, війшли під гаслами захист російськомовного населення. Я був змушений кинути квартири, все, власне, я виїхав з двома сумками до Києва, в котрому майже не мав знайомих, не те, що друзів. От, і навіть залишив родину в Донецьку, тому що я не знав, власне, куди її вести і чим мені займатися, як заробляти на життя і все таке інше. Але з 14-го року, з моменту переїзду буквально, це сталося, наскільки я пам'ятаю,
на початку липня. На початку липня вони вже були в місті, але ще активних бойових дій зі застосуванням артилерії майже не було. Ну, було не так масово, як скажімо, от мені довелось пережити вже в лютому. От. І я в цьому потязі Донець-Київ, це був один із останніх потязів на Київ з Донецька. Я ще тоді подумав про те, що я зроблю все для того, щоб було зрозуміло всім, що українська мова це не є проблема і не може бути проблемою для українців. Ну, тому що, власне, хоча б тому, що для моїх батьків рідна мова була російська, а для моїх бабців і маминої, і татової – українська. Для татової – суржик східний, от, а мамина, вона розмовляла чистою українською мовою, принаймні могла, і майже ніколи не розмовляла. Ну, я не буду зараз тут читати лекцію з проблеми русифікації Донбаського регіону, але факт такий є. Я з 14-го року почав вивчати мову більш предметно, ніж я її знав. Я активно розмовляв, я активно читав, багато читав віршів. Я і до того, я хочу ще раз сказати, що і до того, звичайно, там і Жадана читав, там і Забужку читав, Андруховича. От. Але читати – це одне все ж таки, а користуватися мовою на рівні письменництва – це зовсім інші речі. От. Ну і мені знадобився певний час, після котрого я написав спочатку в 15-16 році довгі часи роман ще російською мовою, а потім я вирішив, що все, потрібно переходити на українську і написав цей «Мондегрін». Це дуже невеличка книжка, що, власне, базується на певному досвіді і моєму досвіді воєнному 14-го року і переїзду до Києва, і навчання, володіння українською мовою. І там багато справжнього в тому сенсі, що історична канва, там є історична канва доволі потужна. Вона базується на справжній родинній історії моєї сім'ї. От. Ну, жанр така поема в прозі. Я не знаю, це ясно, що не є документальна книжка. Але багато в чому мені здається, мені вдалося завдяки певним метафорам і певній праці над мовою показати щось таке, що документи не покажуть і факти не покажуть. Мені здається, що це дійсно українська проза, по-перше, а по-друге, вона щира і дуже лірична, мені так здається. Ну, так, дякую дуже. Отже, я хотів би зі свого боку ще додати хіба, що ми надзвичайно вдячні перекладачам, які взялися за ці дві книжки. Це Лідія Волянська, яка переклала книжку Станіслава Асєєва «В ізоляції», а також Марк Андрейчик, який переклав книжку Володимира Рафеєнка. І для мене особливо приємно це те, що ці дві книжки стали першими у нашій новій книжковій серії, яка називається «Harvard Library of Ukrainian Literature» – «Гарвардська бібліотека української літератури». Отже, це книжкова серія, в якій вже тепер оголошено про 4 книжки. Отже, перша – це «В ізоляції», друга – це «Мондегрін». І наступні дві книжки, одна із них вже надрукована і ще в дорозі до нас, це так само, як і четверта книжка, вони про Бабин Яр. Одна із них – це збірка «Бабин Яр голосами» Мар'яни Кияновської, яку переклали Макс Росучинський і Оксана Максимчук. І останнє – це «Бабин Яр. Українські поети відповідають». Це фактично абсолютно унікальна збірка реакцій поетичних на «Бабин Яр»,
всіх без винятку українських поетів і єврейського походження, і неєврейського походження, і радянського періоду, і післярадянського періоду. І тут упорядником є Остап Кінь, який також є автором передмови, а перекладена вона Джоном Геннесі із Остапом Конем. Ми почали вже говорити, тобто ви вже зачепили питання ідентичності, і мені здається, що це, напевно, що було би дуже добрим таким відправним пунктом для розмови про, ну, взагалі про те, як говорити і писати про те, що відбувається тепер і що відбувалося від 2014 року. Пан Володимир, ну, зазначив, зокрема, що він завжди, ну, тобто є українським письменником, який до цього часу був російськомовним письменником. Станіслав Асєєв також у своїй книжці «В ізоляції», зокрема, багато пише про ідентичність і про те, що, напевно, що завжди, ну, був орієнтований на російську культуру, і, ну, багато із тих меседжів, які, ну, подавалися Росією в культурному просторі, сприймав абсолютно щиро. Якщо можна, можливо, на, ну, кілька слів про те, які зміни відбулися у тому, як ви себе обидвоє розумієте, свою власну ідентичність в Україні, або як український, чи український письменник, чи український російськомовний письменник, або журналіст, або загалом просто громадянин. Тому що, як ми знаємо, багато із тих штучних виправдувань, які Росія використовувала при нападі на Україну, полягали саме в тому, що нібито вони йшли на Україну для того, щоб захистити людей, які почувалися якось ображеними через те, що або були росіянами етнічно, або через те, що були російськомовними. Отже, може, Станіславе, якщо бажаєте. Ну, насправді, питання ідентичності – це, мабуть, така штука, на якій можна дисертацію захистити. Це дуже таке обширне питання. Але я от поки слухав Олега, мені спало на думку, як буквально нещодавно ми заходили на початку цього місяця, на початку квітня, до, на жаль, вже всім відомої Бучі, і заходили туди, ну, власне, в якості на той час ще територіальної оборони, тому що туди не пускали, ну, фактично навіть і журналістів, там було багато західних журналістів, але українських чомусь ще туди не пускали. І коли ми туди зайшли і почали бачити те, що там, власне, відбулось, я вже от надвечір сам навіть не розумів, хто я такий. Тобто я туди зайшов чи як представник тероборони, тобто Збройних сил України, чи як журналіст і публіцист, чи як письменник, який, можливо, про це щось напише і, власне, вже написав, так, в тому числі, ну, скоріше, як публіцистичний нараз для західних видань. І от те, що зараз відбувається, воно дуже, насправді, психологічно змішує оцю саме психологічний аспект ідентичності, не національний, про який, можливо, теж можна сказати через мову, так, коли мова ідентифікує тебе як українця, там, росіянина, британця чи когось ще. А от саме психологічне, хто ти в психологічному сенсі зараз, в цьому дні навіть, не періоді історії, а навіть цього дня конкретно. Це дуже важко, часто дуже важко насправді сказати, перебуваючи просто тут, от десь в Києві чи Київській області. Щодо національної ідентичності, то у мене приблизно така ж сама історія, як і у Володимира. Я все життя розмовляв російською. Зараз дуже часто спілкуюся російською, переважно з рідними, з якими вже, власне, ну, ще в Макіївці та Донецьку спілкувалися російською мовою. Але публічно я завжди зараз розмовляю українською. Це сталося одразу після звільнення з полону, це була моя принципова позиція, і в мене також була величезна проблема з українською мовою, не тому що, ну, тобто я її на 100% розумів, але у мене не було мовної практики. Взагалі не було мовної практики українською, а в полоні ще, ну, мабуть, десь протягом півтора роки ми взагалі не чули навіть українську. Не те, що не розмовляли, звичайно, не розмовляли. 2.5 роки я взагалі не розмовляв українську, але навіть і не чув. І тут мова не в політиці, тут мова суто, я б сказав, в нейрологічних таких процесах. Тобто, якщо мовної практики немає, то мова будь-яка, українська, російська, англійська, вона забувається з часом. Це не
така штука, що як велосипед. Якщо навчився їздити, то сядеш і підійш. Ні, треба вона в практиці, перш за все. І коли я вийшов, і колеги мої навіть з Радіо Свобода приїхали тоді ще до лікарні, до компанії, вони казали, що вам потрібно частіше розмовляти, якщо ви хочете постійно в якісь українські площини існувати. Ну і звісно, за 2.5 роки ця практика вона має місце, і дійсно зараз це в тому числі і позиція і громадянська, і позиція власної ідентичності, що не дивлячись на те, що я все життя розмовляв російською, але я вважаю себе українцем, і якщо вже так склались обставини, і Росія дійсно використовує мову як елемент цієї війни, чого, звісно, не мало бути, тому що мова все ж таки це культурний продукт, неважливо, це російська чи німецька, це перш за все культурний продукт. Але в нас так склалося, що дійсно це один з елементів війни, під який ставлять людей з автоматами і намагаються їх переконати вбивати тих, кого, так би мовити, бажають протилежною стороною, так, задля захисту російськомовних, чого знову ж таки у Донецьку взагалі важко було собі уявити, що це було комусь потрібно, тому що ми все життя своє розмовляли завжди російською. Донецьк, Макіївка, взагалі Донеччина, переважно, якщо мова йде про міста, це російськомовні міста. Села, так, селища там можна було зустріти і, до речі, більш чисту українську навіть часто, ніж на Західній Україні. Так? А Донецьк, Макіївка, Харциск – це завжди російськомовні міста, кого там треба було захищати, не зрозуміло. Але зрозуміло, що цей наратив діє, не дивлячись на те, що він розсипається просто елементарними якимось критичним зауваженням, але він діє. І для того, щоб себе зараз ідентифікувати як українець, звичайно, я в тому числі і на своєму прикладі показую, що треба все ж таки спілкуватися українською, тому що, до речі, хочу ще такий момент зазначити. Ще нещодавно в Києві було дуже багато блокпостів, зараз вони трішечки вже відходять там на першу лінію оборони, там де було, а в самому центрі вже зникають. Але коли була дуже складна ситуація з диверсійними групами, то тут в місті і досі діє система паролей, щоб проїжджати ці блокпости. Але коли ти починаєш спілкуватися з тими, хто стоїть на блокпостах українською, то це вже 80% вирішення ситуації. Тому що росіяни, вони ну не те, що навіть не розуміють, вони не розуміють складних конструкцій українською, не можуть нею спілкуватися. Вони можуть зрозуміти «привіт», «пока», «доброго дня». Але так, щоб якщо ти швидко розмовляєш складними українськими конструкціями, це точно не російський диверсійний якийсь агент. Тому це теж як елемент ідентичності тих, хто зараз воює за Україну. Дякую дуже. Пане Володимире, може ви хотіли б ще також продовжити тут? І, ну, ви вже так почали про це говорити, зокрема, так що... Ну так, проблема використання мови в якості зброї. Якщо використовує Росія, то, власне, і для нас мова теж зброя. Це, я скажу, може, точніше, це фактор безпеки країни. І це було зрозуміло ще з 2014 року всім, кого є мозок. От. Ну, а наразі це просто, очевидно, більшості населення, я впевнений. Тому, звичайно, проблема... Проблема полягала навіть для мене не в вивченні мови. Мова – це щастя, і мова не може бути проблемою, жодна мова не може бути проблемою, тим більше мова, котрою мені бабця розказувала казки. В Монтегріні там кобиляча голова, і один персонаж такий казковий, український. Це мені бабця Марфа Олександрівна розказувала цю казку, і вона була дуже страшна. Це було так лячно, але це так прекрасно було. І ясно, що я перші казки читав російською, а чув українською. Так від кого мене потрібно було захищати? Від моєї бабці Марфи Олександрівни, від моєї батьківщини, від кого? Ну, ясно, що це абсурд, але було зрозуміло, по-перше, що... Ця картинка певна, цей меседж, він формується настільки ясно для населення України, тому що населення України приблизно орієнтується в ситуації, а для Європи, для Західного світу.
І коли я почав вивчати, почав писати, намагатися писати цей роман і написав його, я так хотів, щоб люди почули і побачили, що для українців українська мова не є проблемою, не треба захищати українців від української мови. Це повний абсурд. Цього не може бути, не повинно бути. Але, звичайно, я був наївний. І є люди, до котрих подобні меседжі не доходять. Але якщо повертатися до проблеми ідентифікації, то, звичайно, така проблема була. В чому вона полягала? Вона полягала, по-перше, звичайно, в тому, що на рівні побутовому я спілкувався виключно російською до 14-го. Більш того, я професійний російський філолог. Тобто в мене дві вищих освіти на базі Донецького університету. Перша була, значить, це російська філологія, друга – культурологія, значить, 4 роки, значить, вивчав. Це все було російською. Я до 14-го року я отримав вже міжнародні літературні премії. Я вивчав російську культуру, тобто... І раптом сталося те, що сталося. І я побачив те, що відбувається в моєму місті, і побачив те, що відбувається в російському політикумі, і раптом почав розуміти, тобто розумієте, до того я бачив, відчувається брехня, відчувається неправда, відчувалося багато чого іншого. Але я не політик, я не займався ніколи, я займався якимись мовними проблемами, літературними проблемами, я не фокусував свою увагу на те, що таке є Росія для українців і для України. І раптом я це побачив, і це був жах. Я повинен був, це була дуже жорстка і дуже болюча трансформація справжньої і, мені здається, більш точного фокусу зору на російську культуру загалом. На літературу загалом, на ті меседжі, що завжди вони проговорювали через свою літературу. І це був дуже непростий процес. Я його проходив 14, 15, 16 рік. Мені, як спеціалісту з російської літератури, це було, знаєте, було дуже важко, дуже важко. Потрібно було все передивитися, не тільки своє життя. А все, у що я вірив, і раптом я зрозумів, що вся ця велика типу література і якась, значить, там велика культура, вона не гарантує нічого росіянам. І це було жахливо, і це відкриття було. Ну, процес ідентифікації себе, власне, зі своїм народом, зі своєю країною, і зі своєю культурою відбувався, коротше кажучи, дуже, дуже непросто. І мені потрібно було дуже багато розуміти і дуже відчутно, я так думаю, подорослішати. Так. Я може, нагадаю Станіславові, може, він хотів би також на це відповісти. Коли ми мали презентацію його книжки у Новому Орлеані восени минулого року, тобто до цієї фази російської війни проти України, і він зробив один коментар тоді, який шокував публіку дещо, де він, власне, сказав, що російська культура, зокрема і Достоєвський, це ті, хто також беруть участь у війні проти України і вбивають українців і так далі. І реакція була така ошелешеної публіки, трішки такої застаної, нібито, як то сказати, вона не могла зрозуміти, як це взаємопов'язано. Станіславе, чи ви думали про це після цього, і які тепер думки про це? Я не просто думав, я просто зараз пишу про це статтю, якраз про відповідальність російської культури по відношенню до того, що відбувається зараз в Україні. І це складна тема. В Новому Орлеані я перш за все мав на увазі, я пам'ятаю, що я сказав, що «русський мір», який прийшов в 14-му році, це не Достоєвський. От в тому та й справа, що я побачив п'яних козаків, я побачив катівні, я побачив підвали, в яких вбивали і катували цивільних, я побачив мародерство, воєнні злочини,
І це от та теоретична конструкція руского міра, про яку я чув в університеті, в тому числі, і яку впитав у себе, так? Достоєвський, Толстой, Карамзін, там от всі ці люди, які розповідали про здебільшого про велич російського духу, навіть я б сказав, не культури, а от особливо месіанську роль, то це все якось залишилось за університетською кафедрою. І виявилось, що це взагалі жодного відношення до того, що відбулось в 14-му році, в практичному сенсі немає. Тобто це просто от величезний розрив між реальністю і тим таким витонченим, унікальним якимось теоретичним світом, який створювали ці люди. Але ж все ж таки є прямий зв'язок між тим, що вони робили в культурному сенсі, і тим, що відбувається зараз. І ця проблема, вона не перша така. Я б сказав, що світ, культурний світ з нею зіткнувся дуже потужно після, особливо після Другої світової війни, коли інтелектуали Європи, ті, що вижили, зібрались на своїх, я пишу зараз про це в статті, що вони на таку, знаєте, віртуальну зустріч зібралися, але не в сенсі соцмереж, а на сторінках своїх трудів. Так, Жан-Поль Сартр, Кам'ю, це якщо французький екзистенціалізм брати, і просто задали собі питання, а як це взагалі стало можливим? Що, по-перше, закінчилась щойно Перша світова. Так, от в 18-му році вона закінчується, і через 20 років починається вже другий наймасштабніший конфлікт в історії людства. І там фактично німці виступають як агресор. Друга світова війна дійшла до того, що ми в широкому сенсі людства створили концтабори для знищення собі подібних. І ці інтелектуали, вони задали питання, а чи не виходить так, що все це наслідок того, що ми колись писали, як в якості інтелектуальної традиції, яка йшла там ще з незапам'ятних часів, в тому числі по німецькій лінії. Чому? Тому що націонал-соціалісти дуже потужно використовували певні твори певних німецьких інтелектуалів на свою користь і перекручували їх. Ну, наприклад, такий найпоширеніший приклад – це твори Ніцше, які використовувалися Геббельсом і його оточенням для того, щоб якось от показати, виправдати, я б сказав так, насильно. Так? Хоча там насправді щодо Ніцше тут величезне питання, і чи був він прям такою людиною, яка пропагувала це. Але я просто це кажу до того, що це аналогія з тим, що відбувається зараз. Ну, фактично, ми маємо вже на сьогоднішній день теж російські концтабори. Так, це не концтабори смерті, як у німців, але ще не зрозуміло, що, вибачте, краще. Так, одразу загинути якимось чином, чи коли тебе катують електричним струмом, там тижнями чи навіть місяцями були такі випадки. Ми маємо величезні воєнні злочини, коли вирізали ціле, ну, фактично, місто, знову ж таки, повертаючись до Бучі. А зараз, якби ми зайшли в Маріуполь, я думаю, що що треба було помножувати на 10-15, так, за масштабами того. І тут виникає питання, звісно, під яким прапором все це робиться. У німців був націонал-соціалізм, був конкретний прапор нацизму, була ідеологія дуже потужна. А зараз от те, що називається «руським міром», це настільки, насправді, абстрактна річ. Чому? Тому що росіяни насправді вбивають російськомовних, вони стерли з лиця Маріуполь, абсолютно російськомовне місто. Вони обстрілюють церкви Московського патріархату, Святогірська лавра тому приклад. Вони вивозять, примусово депортують з окупованих територій, в тому числі до середньої Росії, не тільки україномовних, але й русскоговорящих. Так? Тому от вся ця конструкція, яка ніби має стояти на стовпах православ'я, російська мова, російське спільне розуміння російської історії, те, що називається «руським міром», воно насправді в практичному сенсі виглядає як, знаєте, така річ, в яку не вірять навіть її творці.
Але все це, звичайно, йде від коріння таких людей, як Достоєвський. Достоєвський в даному випадку не є, скажімо так, головним винуватцем того, що відбувається в культурному сенсі. Там багато хто писав значно радикальніше і був значно більш набожним в православному сенсі цього слова. Так, але тим не менше, такі люди, які створювали цей наратив особового місіанства, так, російського народу, бо саме це зараз проштовхується, тому що і Володимир Путін, і Сурков, і взагалі найближче оточення Путіна, там сходячи до таких персонажів, як Гіркін, Стрілков, вони всі наполягають на тому, що те, що зараз відбувається, це необхідно. Задля чого? Задля того, щоб попередити більш потужний конфлікт у майбутньому зі всім НАТО, а цей конфлікт неминучий. Чому? Тому що західна цивілізація – це зло от в такому персоніфікованому вигляді, в вигляді НАТО, Євросоюзу і Сполучених Штатів. Так було завжди для Російської Федерації, наразі колись для Радянського Союзу, а ще раніше для Радянської, для Російської імперії. І якщо цю логіку продовжувати далі, то звичайно, що ти приходиш до концепції руського міра, яка була створена ще за часів Романових, і де власне розповідалось про те, що дійсно от саме Росія є носієм якоїсь особливої духовності, яку треба нав'язувати всім, хто поруч із нею, слав'янам і не тільки слав'янам, до речі, а всі інші, ну то вороги, які втратили цю духовність ще під час, можливо, навіть розпаду християнства на західне та східне. Так просто зараз ми бачимо світський варіант цієї концепції. Тому так. Володимире, отже, тут дуже багато, ну, в тому, як Станіслав це до цього підходить, як професійний російський філолог до певної міри, ну, і тепер особливо з точки зору того, ну, які події зараз відбуваються. Ми знаємо про інші також випадки перекручення праць, які, ну, можливо, не мали такої ідеологічної зернини у собі, тобто теж деякі праці, які задав Станіслав, але також і інші. Але питання ширше, тобто чи може бути русистика, як в Росії, там, в Україні чи в інших західних країнах, такою самою після війни, після агресії російської в Україні, інша можливість, чи вона повинна змінитися, так як напевно змінилася, наприклад, германістика після Другої світової війни. Тобто, які аспекти Росії і російської культури не викладалися або були неприсутні у русистиці, чи західній, чи пострадянській, і які повинні з'явитися би? Дякую дуже за питання. По-перше, звичайно, перше, головне, на жаль, таким чином вибудовувалась славістика, славянська філологія, наскільки я знаю, розумію, в європейських інституціях, в американських, що українська філологія завжди займала третинне якесь місце. Перше було російська, і цей був наратив, завжди продвигали його не тільки, зрештою, росіяни, а самі славісти, що українська – це так, це третина, вторинна, значить, її вивчати особливо немає потреби, тому що вивчить, значить, російську, і та, а українська, вона щось, значить, подібне. Значить, мені здається, що це, ну, ясно, що це абсолютний абсурд. Цього не може бути. Це потрібно змінювати, причому дуже терміново. Потрібно, щоб люди відкрили очі на те, що українська мова, українська література, українська культура є абсолютно самобутні. Ми не є вторинним продуктом. От. І потрібно тільки вивчати, потрібно тільки читати, потрібно тільки видавати, займатися нарешті. Хоч би половину тих грошей вкладати в україністику, які були завжди вкладені, значить, інституціями міжнародними в вивчення, значить, російського культурного продукту. Це по-перше. І це головне. Але є не менш важливий момент, very important for me. Це, знаєте, певні коди, значить, російської культури і російської літератури, котрі чомусь не зчитувались ніколи.
Ну, от скажімо, мені здається, що от вже згаданий, значить, Станіславом Достоєвський, він дійсно чудовий письменник, розумієте, дійсно. Але я не можу не прочитувати в його книжках оцей код панімперської свідомості, приниження інших націй. А гірш за все, є там певний код, розумієте, святого злочина. Ну, почитайте, згадайте. У Достоєвського, якщо значить, це по-справжньому типу свята людина, це вбивця, це, значить, повія і таке інше. І цей код, значить, святого злодія, це взагалі той код, котрий зараз вийшов в побут, він дозволяє цим солдатам робити те, що вони роблять. Саме цей код. Бо вони таким чином, росіяни, у тому числі великі, хороші письменники російські, вони нібито вивели, розумієте, російський народ за межі загальноціннісного простору. От типу те, що цим не німці, значить, погані, там ті погані, потрібно, щоб всі, значить, вибудовували своє життя, значить, на якихось правилах, все. Але росіяни ні. От росіянам їм дозволено трішечки більше, розумієте? І оце трішечки більше, воно завжди звучало, майже завжди в російській літературі. Ні, там є по-справжньому, там антивоєнні твори, є по-справжньому прекрасні метафізичні поети, як, скажімо, там Осип Мандельштам. Ну, по-перше, їх небагато. По-друге, ці коди, котрі наразі працюють, вони були засвоєні політичним керівництвом, вони були засвоєні філософським, значить, певним естаблішментом, котрий, значить, під сучасним політичним керівництвом там працював завжди. І воно, значить, ця культура, ось вона розквітла, розумієте? Це теж вона, не треба казати, що це Путін воює. Не Путін зробив росіян, а росіяни зробили Путіна. Вони зробили його. Вони зробили. І це культура зробила. Те, що є наразі, як там в Євангелії сказано, по плодам їх узнають їх, вибачте, я українською не пам'ятаю. Значить, от ми ж бачимо цю бучу, ми бачимо, я наразі намагаюся писати текст. Я місяць прожив між Бучею, значить, і цією Бородянкою, значить, в цьому дачному кооперативі. Начувся і набачився різних речей. Слава Богові, що такого, як в Бучі, я не бачив, то я не знаю, може б я і не вижив. Але я хочу сказати, що це теж російська культура. Не треба казати, що це буряти погані прийшли, і вони нічого не розуміються, і вони, значить, оце вони роблять. Ні. Російська культура – це, звичайно, і Толстой, і Чайковський, і Карамзін, і Герцен. Але російська культура і те, що робиться наразі, це її продукти. І мені здається, по-третє, якщо два, значить, пункти я сказав, що нам, на мій погляд, потрібно змінювати кардинально якнайшвидше, то мені здається, потрібно, це третій дуже головний пункт, котрий повинен відбутися. Мені здається, ці всі, розумієте, люди, письменники, музиканти, журналісти, котрі роками працювали під путінським режимом і допомагали їм робити те, що вони, те, що наразі ми всі маємо, вони повинні зазнати конкретної обструкції. Конкретної. Я не закликаю там до якихось там репресій, але їх повинно щонайменше залишити на їх власному ґрунті. Хай вони розбираються зі своєю культурою, з тим, що вони наробили, з тим, що вони написали. Тому що я знаю, що вони зараз десятками приїздять до Німеччини, до Франції, швидесенько перевзуваються в повітрі. І навіть дехто вже вишиванки одягає. Розумієте, яка штука? Але мені здається, що з цим потрібно щось робити. Вибачте мені, що я настільки емоційний. Дякую, дякую. Це зрозуміло само собою, тому що, власне, говоримо про дуже матерії, які все дуже свіже і насправді дуже болюче.
Я би хотів, може, повернутися до самих книжок і запитатися декілька речей про те, що є у книжках і чому важливо про це зараз говорити, тому що зрозуміло, що світ і ми також намагаємося зрозуміти те, що зараз відбувається. Але ми не можемо зрозуміти до кінця те, що зараз відбувається, без того, щоб зрозуміти те, що відбулося у 14-му році, 15-му і після того. Ось, і я хотів би запитати у Станіслава, він багато пише про тих людей у Донецьку, Луганську, інших районах, тобто яких він знає, зокрема, особисто або знав особисто, які на той момент підтримали ці зусилля із сепаратизму або навіть із збройного конфлікту проти України. І, тобто, Станіслав багато говорить про питання ідентичності, власне, на Донеччині або в інших регіонах, там порівнює і так далі. Але до певної міри також запитує, що зробило їх такими піддатливими до цієї пропаганди. Ось, і я би хотів це питання трішки розвернути, тобто якщо говорити від 2014 року і до зараз. Станіславе, чи ви бачите якісь зміни у тому налаштуванні, які мають ті люди, що залишилися на Донбасі, чи з власної волі, чи не з власної волі, а особливо серед тих, хто тоді підтримав сепаратистів і підтримав російські війська і так далі? Я бачу ці зміни, і вони стають більш радикальніші. Тобто сказати, що ці люди масово розчаровуються у своєму виборі, так можна було на певному етапі сказати на початку, можливо, 17-го року, коли я ще був на свободі. Тоді вже пройшло 3 роки фактично від того, що почалося в 14-му. Це перетворилось на остаточне болото. В 17-му році активної фази бойових дій як такої вже не було, і була повна стагнація не тільки економічних процесів, а й психологічних у цих людей, тому що багато хто з моїх знайомих, які пішли в 14-му воювати, в тому числі до Гіркіна, вони на той час вже хтось звільнився, хтось дезертував з цих військ так званих, от тому що їм просто набридло охороняти склади якихось там полковників та генералів, як вони все це пояснювали. Але з тим, що почалось 24 лютого, і наскільки до мене доходить інформація з тієї території, це чергове можна порівняти з початком 14-го року, коли в них новий поштовх. От зараз ми станемо знову Росією, от зараз Київ зрозуміє, що таке жити в Донецьку 8 років, як вони це пояснили, принаймні моїй мамі, бо я не спілкуюся напряму там з тими людьми, які там залишились. І, по-перше, не зрозуміло, хто це має розуміти, тому що, знову ж таки, це казали мамі, яка жила весь цей час на Донбасі під обстрілами, в тому числі, навіть якщо ці обстріли вважати українськими, так вона виїхала звідти тільки рік тому, я вже не кажу про себе. По-друге, зараз є навіть такий інтернет-мем, що дві картинки – Маріуполь і Донецьк. Це ж взагалі навіть не порівняти. Тобто Маріуполь – це Грозне, його стерли з лиця землі просто. А Донецьк, він як стояв, так і стоїть. Так, є невеличкі руйнування на окраїнах міста, але вони взагалі в жодне порівняння не йдуть з тим, що Росія зробила тільки з Маріуполем. І, звичайно, що той емоційний він зараз такий надрив, який існує, він більше робить цих людей радикальними. І в тому числі, до речі, в Криму це відбувається, на жаль, з моїми рідними, з якими я вже втратив контакт, мама ще якось його там зберігає, але розмовляти з ними неможливо, тому що ці люди абсолютно впевнені, що нас від когось звільняють, від якогось фашизму, що б'ють виключно по Росії, б'є виключно по військовим об'єктам, і нічого їм довести. От ми просто 24-го я вивозив маму з Києва на Закарпаття, вона кинула нову квартиру, яку щойно подарував президент мені, а я туди поселив маму. Нова квартира з новим ремонтом, в неї все чудово, вона тільки-тільки почала налагоджувати життя, виїхавши з Макіївки, так, після 2,5 років того, як носила мені до підвалів передачі. І тепер ми стоїмо в величезній чеській трасі,
під буквальному сенсі падають не тільки ракети, а навіть авіація літає і просто бомбить наші міста і дома будівлі, так? І тут же нам мама все це розповідає нашим рідним у Криму. Вони кажуть, ні, там тільки по аеропорту б'ють, що ви таке розповідаєте? Там все буде добре, вас скоро звідти. Тобто це величезна проблема. Ми в якійсь мірі програли інформаційну війну, це правда, тому що до тих людей от навіть при безпосередній інформації вже неможливо дістатись. Я вже не кажу, щоб вони там ввімкнули українські телеканали і щось подивились, якусь альтернативну точку зору. І в цьому сенсі, звичайно, я спостерігаю, що зараз ситуація значно гірша, ніж була ще буквально півроку тому, коли там в тій так званій ДНР люди взагалі не зрозуміли, куди вони рухаються. А тепер у них нова просто зірка така, знаєте, далеко, таке вказівка, що от ми не сьогодні-завтра все ж таки будемо Російською Федерацією, тільки залишилось вийти на адмінкордон Донецької та Луганської області, і нас приєднають, як і Крим. Але наразі ситуація вже така, що навіть якби це сталося, це вже нікому від того краще не буде, тому що це все зайшло дуже і дуже далеко. Вже мова взагалі не про Донбас. Дякую дуже. Отже, надзвичайно важливе питання, тому що ми говоримо про якийсь фактично когнітивний дисонанс з одного боку, з іншого боку, про паралельні реальності. І тут та назва, яку вибрав Володимир для своєї книжки, так, «Мондегрін», тобто ті, хто, можливо, не знають, це фактично новий термін, який придумала або взяла із свого дитинства американська письменниця Сільвія Райт, коли вона неправильно почула частину поеми Томаса Персі, яку прочитала її мама. Але воно йдеться про те, що фактично це щось, що сприймається неправильно, але тоді воно закріпляється якось у нашій свідомості, і люди фактично починають вірити у правдивість цього. Володимире, тоді запитання також про вашу книжку, тобто та людина, той головний герой в книжці, який приїздить до Києва і так далі, і починає відчувати всі ці суви реальності, наскільки цей герой сьогодні накладається, на вашу думку, на ті події, які відбувалися в Україні з 2014 року і відбуваються тепер, напевно, ще і в більш масовому якомусь масштабі, тому що ми бачимо, скільки мільйонів людей вже втратили домівки або взагалі залишили країну. Мені здається, що те, що почалося, воно навіть не в 2014 році, а трішечки раніше почалося. Сув реальностей і війна різних реальностей. І, власне, про це теж йдеться, про це йдеться в Мондегріні, про те, що людина не може, не повинна довірятися тільки тому, що нібито бачить чи чує безпосередньо. Вона повинна приймати в цьому участь. І тільки коли вона займає ціннісну позицію відносно того, що відбувається з нею, відносно тієї мови, якою вона спілкується, відносно тих чи інших слів і подій, тоді вона має певний шанс побачити і зрозуміти справжню реальність, те, що є насправді. Тільки коли ти працюєш серцем, коли ти не дозволяєш нікому повісити тобі на очі певну картинку статичну. Це легше, звичайно, ніж працювати серцем, ніж працювати всередині цієї реальності. Але у людини, я боюсь, у Homo sapiens, sapiens іншого вибору немає. Якщо ми бажаємо відбуватися в якості, власне, людини, а не тварини, ми повинні вкладатися у власне формування власної реальності, не довіряючи її нікому, власним серцем, власною історією, власним життям віддобувати цю реальність, віддобувати цю істину. Тому що, як казав Марсель Пруст, десь колись писав, що істину по пошті тобі ніхто не надійшле. Істину потрібно самому
робити, будувати, конструювати. За істину потрібно воювати. От. Вона просто так нікому не дається. І власне ціннісний цей камертон, котрий звучить в серці головного героя Монтегріна, він допомагає йому знаходити реальність, котра і є істина. І він знаходить її в українській мові, в українській культурі. Дуже цікава там підсюжетна лінія, яка говорить про те, що нібито він був одним із таких партизанів, які відстрілювали в Києві тих злочинців з Донецької, так званої Народної Республіки, чи іншої. Наскільки це, тобто, ну, тепер, коли це читаєш, ти відчуваєш просто якийсь ефект дежавю того, що не сталося тоді, але, очевидно, стається зараз із різними цими диверсійними групами. Чому саме така підсюжетна лінія була потрібна? Ну, тому що я знав людей, бачив людей, чув, я читав про них. Вони не скривались, що вони працювали спочатку на завоювання Росії, а потім збігли сюди, коли вони побачили, що там відбувається. Бо тут легше, бо тут зв'язки, бо тут все схвачено, розумієте? Бо тут кум, перекум. І таких людей було, на жаль, дуже багато, котрі там, вони зробили все для того, щоб прийшов руський мір в мій Донбас і в моє місто рідне. А потім тут вони мали і звання, і рейтинги, і дуже, дуже прекрасні посади. На відміну них, я і досі не маю власної хати, нічого не маю. Ну, ви знаєте про це. Так. Ну, і мені було не те, що за себе шкода, а було шкода за Україну. Що, ну, як же так можна? Мені здавалося, що це неможливо. Що потрібно. Якщо не бажають працювати спецслужби, то повинні працювати люди просто, громадяни, котрі бачать це. І давати з цим раду якось, розумієте? І вона виникла, лінія, вона не головна, і вона не дуже сильна, але вона не могла не виникнути, тому що мені боліло це, розумієте? Так. Отже, і Станіслав тут же, ну, я думаю, що це дуже такий добрий перехід був би до того. По-перше, ви багато писали у книжці, зокрема, про тих конкретних гравців, так, тих конкретних персонажів, які робили певні речі тоді в тому так званому ДНР, так? Тобто і різні міністри внутрішніх справ, так званих, і різні люди, які займалися катуваннями і знищеннями людей, і придушенням, і так далі. Ось, і після того, як ви вже, як вам вдалося потрапити на свободу після ізоляції, стало відомо про те, що основний кат, тобто той, котрий керував ніби цим всім, Палич так званий, він насправді вже певний час перебував у Києві. І, можливо, розкажіть коротко про цей епізод, але також скажіть про ту роботу, якою ви зараз займаєтеся, тому що ваша діяльність зараз зосереджена дуже багато на тому, щоб ідентифікувати військових злочинців, як російських, так і тих колаборантів на Донеччині чи Луганщині, які втекли звідти опісля і якось зручно прилаштувалися на підконтрольній території України. Ну, спробую максимально коротко, тому що про Палича це справжня така детективна, в буквальному сенсі, історія, про яку можна, мабуть, щонайменше документальний фільм зняти. Дійсно, Палич Денис Куліковський – це комендант цього концтабору «Ізоляція», головний кат, на якому були вбивства, зґвалтування. Ну, я вже не кажу про цілодобові катування людей не тільки електричним струмом, а й різними іншими засобами протягом років з 14-го по лютий 18-го року він очолював ізоляцію, а потім його, навіть коли його прибрали з цієї посади, все ж таки привозили до підвалів вже окремо приватним чином, і він продовжував катувати там людей. Тобто, ну, це людина, яку дуже важко назвати цим словом, навіть людиною. Так, це якась така особистість з психіатричними відхиленнями.
І дійсно, коли ми почали підіймати тему ізоляції після мого звільнення, ми з МВС ідентифікували більшу частину складу адміністрації ізоляції, включно, звичайно, з Паличем, і передали цю справу до суду. А коли я побачив фігурантів цієї справи, я не побачив там самого Палича, тобто головного ката. Я задзвонив тоді в МВС і запитав, як взагалі таке може бути, що ви судите його підлеглих, а сам головний злочинець, він навіть по суду не проходить. І мені в МВС, так знаєте, дуже таким рівним тоном відповіли, ну це ж заочний суд, ми не можемо його судити, бо він тут, в Україні. Я кажу, в якому сенсі? Ну от ми маємо дані, що він пересік кордон 23 квітня 19-го року під своїми даними російсько-український. Тобто ну абсолютно така нормальна для них історія. Ми не знаємо, де він, поняття не маємо, але ми точно знаємо з міграційної служби, що він пересік кордон і назад не виїжджав. Ну і з цього почалась історія Палича, тому що я одразу, а ми займалися вже ізоляцією Паличем з Білінгкети, з Христо Грозіло. Я задзвонив цього ж дня Христу, сказав, що от така історія, МВС каже такі речі, чи можна їх якось перевірити. І дійсно він попросив певний час, і він зв'язався зі своїми ресурсами у спецслужбах, це вже колишні спецслужбовці з Служби безпеки, і виявилося, що дійсно Служба безпеки України його, цього Палича, півроку розробляла з 19-го року, тобто він пересік кордон не сам, він його чекали з цього боку вже наші спецслужбовці. А потім ті люди, які ним займалися, їх відсторонили від цієї справи, бо це теж ті самі люди, що вели і справу вагнерівців. Їх просто посунули зі спецслужб. І призначили за Паличем інших людей, які його просто відпустили. З якоїсь причини. І хто, де він зараз знаходиться, ніхто не знає, але людина, яка його вела на початку 19-го року, знала людину, що зберігає за ним контакт. Тобто адресу точно не знала, але знала людину, який приватним чином, коли Служба безпеки сказала, що нам він не потрібен, так він просто, ну ця людина просто зрозуміла, про кого йдеться, і за ним зберігали нагляд і дивились, де він мешкає у Києві. Він 2 роки дійсно, він 2,5 роки загалом мешкав у Києві, тобто певний час під контролем спецслужб, а потім 2 роки просто спочатку там на Пазняках, потім на Троєщині. Ну це просто якийсь ну сюрреалізм, коли ми все це почали розмотувати. І зрештою, коротше кажучи, ми дізналися про цього інформатора, він сказав, що я готовий вам передати адресу, попросив певну суму коштів, купу там нагород, так би мовити, від спецслужб. Ну, кошти ми сказали, що ми ще можемо зібрати, а нагород це не до нас, тому що ми цивільні особи. Так. Але ми попросили оперативний супровід поліції, для того, щоб його заарештувати, бо ми ж не можемо і самі заарештовувати, ми цивільні особи, а до Служби безпеки звертатись вже не можна було. А поліція цю інформацію передала Службі безпеки, і вони, зрозумівши, що ми його знайшли, зрозумівши, що вони його відпустили, і що зараз, якщо ще поліція його заарештує, а не вони, буде величезний просто скандал, вони знайшли нашого інформатора і примусили його віддати адресу саме їм, Службі безпеки, а не нам з поліцією. Так? І таким чином от стався арешт в лапках, я не знаю, як просто це назвати, коли Служба безпеки відзвітувала, що ми такі от молодці, але фактично вони просто на нього надягли кайданки, коли вже ми, так би мовити, дізналися його адресу. От таким чином відбувся його арешт. Де він зараз перебуває, я не знаю. Ну я сподіваюся, що все ж таки, хоча б зараз його вже другий раз не відпустили, тому що це буде. Ну він перебував в ізоляторі СБУ. А наразі, мабуть, я думаю, що можливо навіть в київському СІЗО, бо по ньому почались там якісь суди ще до 24-го числа. Але це, от якраз те питання, про яке каже Володимир, що навіть зараз, коли ми почали шукати, ідентифікувати воєнних злочинців, причетних до подій в Бучі. Ми намагаємося створити цілий фонд по пошуку цих злочинців і не просто акумулювати інформацію по ним, тому що з мене судів вже досить. Я вже наївся, вибачте, цього в Україні, і я розумію, що цього навіть Палича, якого ми змогли заарештувати, ну через величезну кількість випадковостей.
просто тому, що я колись задзвонив до поліції і вирішив дізнатися, чому він по суду не проходить, так? І ніхто більше це питання і не задав. Що навіть з ним отак вийшло. А що казати про сотні людей, які причетні до вбивств, живуть десь в Ханты-Мансийску, Саратові, Твері. Тому я не покладаюсь на якісь юридичні аспекти, саме юридичної міжнародної практики. Я просто хочу, є така ідея, створити фонд, де ми будемо акумулювати інформацію по цим людям, а під кожним прізвищем цього воєнного злочинця ми плануємо відкрити фінансовий рахунок, який зможе поповнювати будь-яка людина, фізична чи юридична особа, і кошти, які будуть акумулюватись на цьому рахунку, ну, наприклад, під прізвищем Гірки. Так, Стрілков – це міжнародно вже визнаний фактично воєнний злочинець, причетний в тому числі до збиття MH17, я вже не кажу про катування наших військовослужбовців. От ми, наприклад, накопичувань будемо під його прізвищем суму, там $5000 накопичувань. І ці кошти будуть виплачуватись людині, яка виконує одну з двох умов – або передасть яким завгодно чином цю людину до українського чи міжнародного правосуддя, або надасть інформацію, яка призведе до його арешту в практичному сенсі. Не заочному засудженню через 10 років на якомусь суді в Гаазі, а в практичному сенсі арешту. Так, оця інформація має бути. Ну, або ж за інформацію про те, що цю людину вже, ну, вона, власне, не існує на світі. Тобто, от ідея в тому, щоб створити український варіант центру Візенталя. Тобто центру, який свого часу дуже потужно шукав нацистських злочинців по всьому світові. І сам Симон Візенталь, як відомо, він був людиною, яка не просто пройшла концтабори німців, а і призвела до арешту одного з ключових гравців вирішення, так би мовити, остаточного вирішення єврейського вопроса, як вони це називали, так? І знайшов багато інших воєнних злочинців, нацистських саме, по всій Європі і навіть в Аргентині. Тому я сподіваюся, що, ну, ми хоча б маємо спробувати щось подібне створити в Україні. Дуже дякую. Ми маємо також запитання від нашої публіки. Отже, запрошую також тих, хто хотів би задати запитання, використовувати функцію Q&A у Zoom, якщо ви берете участь через Zoom. Якщо ви дивитеся нас наживо зараз на Фейсбуку чи на Ютубі, ви можете також писати свої запитання там, і ми будемо їх передавати. Отже, я зараз прочитаю перше запитання. Це від Софії Анастазієвської. Вона запитує у пана Володимира, яку саме поезію ви читали, коли ви вивчали українську мову? Ігор Богдан Антонич, Жадан, Андрухович. Я люблю молодих поетів, ну, тобто відносно молодих. Це Коцарев Олег, я Галину Круп люблю, я люблю Якимчук. Я дуже люблю сучасну українську, дуже багато, дуже талановитих поетів. Такий не дуже він в тусовці, але мені здається, дуже потужний Сергій Татчин. Є такий поет. Ну, мені, я навіть не знаю, я не знаю, кого я не читав. В мене багато, ну, зараз, Катерина Бабкіна. Значить, цей зараз. Ну, нічого, то ми трішки так вас поставили під напругу. Ні, ну це такий екзамен, так. Да. Вибачте, ну багато, це було, і, знаєте, я ще пісні включав. В мене було дуже важко з фонетичною стороною справи, і мені потрібна була оця якась пісенність. Потрібно було його напрацьовувати. Я годинами слухав різну музику українською мовою, і це був такий дуже, дуже важкий для мене, але зараз я так згадую, дуже прекрасний період. Я читав поезію і слухав музику годинами, для того, щоб набрати, і через поезію я набирав лексику, бо мені не було часу читати довгі там якісь прози, розумієте, якісь довгі романи. А через сучасну поезію дуже швидко набирається цей лексичний запас, відновлюється щось таке. І напрацьовуються стилістичні якісь зв'язки.
достатньо, так. Так. Отже, наступне запитання від Карема Красний, який запитує, до якої міри Станіслав і Володимир ідентифікуються або бачать себе як свідками тих подій, які відбулися, чи тоді, чи тепер, і в своїй ролі як письменник. Тобто, або будучи журналістом, або будучи, власне, письменником романів, до якої міри ви бачите себе свідками? Може, Святослав спочатку. Ну, я навіть не знаю, з одного боку, звичайно, я свідок багатьох воєнних злочинів, з іншого боку, я жертва цих злочинів, тому що сам пройшов через ці катування. Ну і власне, знову ж таки, свідок того, що я бачу і побачив зараз на Київщині, і це все відображено, звичайно, в літературних трудах. Якщо казати про ізоляцію, то це, власне, ціла книжка, так, про це «Світлий шлях». Якщо казати про теперішній час, то це публіцистичні статті, які я зараз пишу, до речі, для німецькомовної публіки, це вони виходять у австрійському виданні і швейцарському, але теж німецькою. Ну, тому в цьому сенсі мої свідчення, ну, мабуть, от такі, знову ж таки, публіцистичні. Володимире? Ну, я пишу, і так сталося, що я виїхав, волонтери вивезли нас з дружиною з окупованих територій, це було наприкінці березня, що там довкола були ці окупанти, росіяни були. Там, значить, поруч в хутір кадирівці всі заїздили. 3 кілометри, значить, ліворуч важка артилерія російська була, була зайнята, значить, селище Новогребля, і там далі були села зайняті. Ну і волонтери, коли нас вивозили, я бачив, що вони зробили там з цими селами, розстріляні ці дома і все таке інше. Коротше, ну і це перебування на окупованих територіях, мені є, що здається, що сказати, я почав писати вже роман. Крім того, ну і я дуже мало, мені поки що є чим похвалитися в цьому сенсі, тому що я за останні тижні, я більше десятка великих есеїв написав для різних ЗМІ. От, значить, британський грант взяв вчора, здається, ми підписали угоду, значить, великий есей стосовно цих подій, що відбувалося в 2014 році і зараз. Я написав для поляків, для різних багато текстів теж. Великий проєкт наразі роблю для часопису «Нова Польща», котрий базується у Варшаві. Я роблю книжковий великий проєкт, і він вже наразі, я так сподіваюся, 80% зроблений. Це щоденники. Фейсбучні записи там людей, що я назбирав. Від Жадана починаючи, закінчує там, значить, іншими темами. Це художні доробки, це вірші. Теж великий там, і, до речі, Ірванець. Люблю Ірванця, я читаю Ірванця. І Кіановську люблю. Ви бачите, це я їх, зараз я всіх цих складаю, читаю багато. І, значить, третя частина буде, значить, формую наразі есей. От, і це теж займає, ну, тобто, ну, весь час мені не вистачає часу сісти, пописати своє, тому що я повинен якнайшвидше, якнайякісніше зробити ці проекти, писати ці тексти, що є свідоцтвом того, що я бачив, того, що чув. От. І цих паралелі досі абсолютно неочевидних для багатьох людей європейського світу, про те, що війна почалася в 2014 році, а не зараз. Зараз тільки повномасштабний конфлікт. А все це почалося ще тоді. І це не хотіли бачити європейці. Не хотіли цього бачити. Ну, вибачте мені, так, да? Так, тобто я певною мірою свідок. Мені пощастило, що нас вивезли. І вивезли до того, як цей дачний кооператив зайшли такі росіяни. Бо до того вони, ну там, пост проїздило на нас малесеньке дуже, там кілька домів було вже заселених, всі інші вже поїхали, от, і нам щастило. Тобто нам пощастило, і мені, я не можу сказати, що, ну, я розстрілів не бачив, але поруч в селі ще розстріляли
родину велику. Багато, багато дітей було в них. Вони прийшли, значить, заказали, що кадирівці, ну я ж там не був при своті, не казали, що і, значить, просили, чи значить, забирали, ти щось, коротше, їсти, хотіли забрати в них їжу, а цей чоловік вступився, сказав, що у нього дітей багато, що ж ви робите. І вони тоді взяли всіх і розстріляли, не розбираючи дітей і дорослих. І це мені, власне, розказав цей, ну, председатель кооперативу, ну, такий він за 70 вже такий дядько, я йому довіряю, ну, тобто там всі ми вже друг друга знали, і там просто так язиком цей ніхто не ляпав, розумієте. І багато там різних історій, я просто зараз це не час про це розказувати, але я і свідок, і, звичайно, в якомусь сенсі інструмент існування цих історій, я буду робити все можливе і неможливе, щоб, ну, ну, щонайменше мій досвід і мої думки, і мої відчуття дати і зафіксувати на бумагі. Так. Отже, маємо ще кілька запитань і буквально 10 хвилин, хотілося б ще їх прочитати. Отже, від Ольги Бежанової. Дякую вам за вашу працю, за ваше мистецтво, пане Станіславе і пане Володимире. Читаю «Мондегрін» і вражений величезним талантом пана Володимира. Книгу пана Станіслава ще чекаю, що мені доставлять поштою. Не можу висловити, як приємно вас слухати та читати. Моя родина з Донбаса, Тошківка, Попасна. Як ви зараз, де ви, чи ви в безпеці? Може, дуже коротко хіба, якщо. Ну, я наразі знаходжусь в місті Києві. Звичайно, що можна сказати в безпеці, наскільки ми всі в безпеці в Києві. Тобто, в порівнянні з іншими містами, де точаться бої, то в безпеці можна сказати. Я теж знаходжусь в безпеці наразі в місті Тернопіль. Дякую. Отже, тоді від Тараса Кознарського. Отже, тут трішки коментар перервався, тобто запитання перервався, але спробую ще раз якось його скласти докупи. Отже, Володимире, мені дуже сподобалося ваше визначення Мондегріну як поеми. Як і попередня поема Миколи Васильовича, ваш роман дуже надається до перечитування. Одна з... Хотів спитатися про ритуальний елемент роману, і традиційний, тобто християнський, і постмодерний, пародійний, але також і архаїчний, тобто кобиляча голова. Можливо, буквально одну хвилину, якщо можна, пане Володимире. Ну, тут можна написати дисертацію з цих питань. Я не знаю, що сказати так. Є там дуже потужні і свідомі намагання користуватися євангельськими і старозавітними образами і метафорами. І присутній певний, не те, що сатиричний, але все ж таки дійсно модерний погляд на якісь речі. І тому в мене Габріел, цей Габа, він же архангел, він же той, хто приніс звістку Марії. Це абсолютно все такі речі дуже-дуже важливі. І він же є поєднує той, хто з'єднує нашу сучасність з тим минулим, котре нам повинно знати для того, щоб усвідомити себе українцями, усвідомити націю з певною історією і з певним своїм шляхом. І, власне, та історія, тобто, яка передається нібито через такі сновидіння, але насправді спогади про винищену родину і так далі, про співучасть там односельчан. Наступне питання від Геріет Мурав. Вона каже, дуже дякую за цю чудесну презентацію. Станіслав пише про людей, які не мають вибору, тобто в книжці «Ізоляція», в ізоляції. Як люди, які живуть під примусом, взагалі знаходять можливість робити вибір навіть за умов насильства, Станіславе? Насправді я дуже часто чув цю максиму, особливо, до речі, у полоні в ізоляції, коли зустрічав там так званих ополченців, яких свої ж кидали туди, і коли ти починаєш запитувати, чому ти взагалі пішов до цього війська там окупаційного, це вже 18-й рік, там 19-й, на що воно тобі потрібно, вони казали, в мене немає вибору, я мешкаю там десь
у селищі під Харциськом, роботи взагалі нема. У мене дружина, у мене діти, єдина робота, там 15 тисяч рублів мені платять в цьому так званому ополченні. Ну, я думаю, що насправді відповідь на це питання, я завжди наводжу приклад Ігоря Козловського, свого вчителя, який також пройшов через полон, і коли його запитують, як він, от, власне, не зламався і залишився людиною, я завжди кажу, що він вже був людиною до того, як потрапив до цього полону. Він не міг катувати когось для того, щоб зберегти своє здоров'я, так? Не міг щось таке зробити, тому що він вже був. І це відповідь і на вибір, насправді. Якщо ви вже були людиною до 14-го року, то коли потрапили в ці обставини, ну, кожен все ж таки знайшов, хто був людиною, так? А тут можна дотожнювати це українцю, фактично, в даному випадку. Можна знайти в собі сили і якось протистояти цій системі, навіть просто виїхавши звідти. Так, це складно, так, це практичні зусилля, це кинути абсолютно все і почати життя наново. Але в тому числі от той хлопець, який пішов до ополчення так званого з-під Харциська, так він міг би звідти поїхати разом з сім'єю. Але він цього не зробив, він все ж таки вибрав більш на той час безпечний для нього варіант, але все ж таки для нього це закінчилось тією самою ізоляцією, що і для мене. Запитання від Юлії Юрчук. Дуже дякую за дуже цікаву дискусію. Скажіть, будь ласка, на які ще мови, крім англійської, перекладені чи плануються перекладатися книжки пана Станіслава і пана Володимира? Як сприймаються ваші книжки читачами, які читають англійською? Чи є у вас відгуки від англомовних читачів? Дякую. Ну, моя збірка перекладена ще німецькою. Відгуків як таких я не маю, саме з англомовних чи з німецькомовних. Ну, з німецькомовних мені так, мені казали просто про переклад, саме у якість перекладу, що вона дуже така потужна. От, а щодо саме відгуків, ну, в мене, на жаль, немає такої аудиторії, щоб я міг спілкуватись постійно з цими людьми, які замовляють та читають ці книжки, тому навіть не можу сказати тут якось об'єктивно. Так, я можу сказати стосовно книжки Станіслава, що ті огляди, які вже вийшли, зокрема, дуже, ну, надзвичайно позитивні, тобто, зокрема, зазначають і те, як написана книжка, наскільки вона є нюансована і тонка, і так далі. Тобто, ну, відгуки дуже позитивні. Пане Володимире? Ну, власне, «Мундегрін» виданий українською і наразі англійською тільки. А ці довгі часи, що вже перекладені чеською, польською, якась частина була перекладена, там якісь глави були, значить, видані французькою, трішечки щось німецькою друкувалось. Ну, от так. Так, і ми і готуємо переклад англійською довгих часів. Отже, але це ще довгий процес, так що так само, як і переклад «Світло шляху» Станіслава, зокрема. І останнє запитання вже на сьогодні, це від Хіруяки Коромія. Як вважаєте, якщо Україна переможе, чи Російська Федерація відступить до ЛНР, ДНР та Криму, чи можливо, що буде далі? Це вже... Вони ж, по-перше, ще й не підійшли до так званих ЛНР, ДНР, як себе мислять ці так звані республіки, бо вони мислять себе у межах Донецької та Луганської області, а вони все ще під контролем, ну, якась частина, звичайно, під контролем Збройних сил України, тому тут питання навіть не зовсім, можливо, доречне з огляду на ту ситуацію, яка ще є зараз. Але, звичайно, що Росія буде намагатись відібрати максимальну кількість у нас території, наскільки це можливо, до повноцінних таких поставок зброї з боку Сполучених Штатів і західних країн. Просто буквально, мабуть, в наступні тижні, навіть не місяці, а тижні це буде розгортатися. Володимир, чи можливо ще? Я думаю, що шанс у нас є повернути, принаймні Донбас, а стосовно Криму, я боюся, що це буде вже принципове застосування ядерної зброї, якщо ми підемо туди. То якщо буде відкритися, я не знаю, вирішився, як там справа з Лендлізом, якщо відкриється, якщо будуть ці поставки. І я думаю, що ми цілком можемо цих росіян
вигнати з Донецької області, але Крим вони не віддадуть, мені ще здається, що це абсолютно нереалістичні речі. Ну, найближчим часом, найближчі роки. Так. Добре, дуже дякую. Дякую усім, хто були з нами. Хочу ще раз нагадати, що ці обидві книжки доступні тепер для продажу, і ви можете підтримати видання цих книжок та інших книжок, якщо ви їх придбаєте, чи собі, чи у подарунок друзям. Я хотів би також ще висловити подяку багатьом людям і інституціям, які взяли участь у тому, щоб ці книжки з'явилися. В нашому інституті, зокрема, існують так звані фонди, де ми збирали пожертви протягом багатьох років на видання таких книжок. Це фонди Остапа і Урсули Балабан, Ярослава і Ольги Дужий, Володимира Юрковського, Мирослава і Ірени Колтунік, сім'ї Дам'яна Кордуби, Пітера і Емелі Кулик, Ірени Любчак, доктора Євгена Омельського, Євгена і Ніли Стецьків, доктора Омеляна і Ірини Волинець, а також Василя і Наталії Яреги. І ви можете також долучитися своїми пожертвами до цих фондів. Ми також дуже вдячні організації «Разом для України», «Разом for Ukraine», які організували краудсорсингову кампанію для того, щоб придбати права і оплатити переклад за книжку Володимира Рафеєнка, а також Інституту імені Гарімана Колумбійського університету за субвенцію на видання книжки. А за книжку пана Станіслава ми також дуже дякуємо українському ПЕН-центрові, який разом із фондом відродження надали грант для перекладу цієї книжки, а також літературному фонду Пітерсона, який також надав грант для фінансування перекладу цієї книжки. Ще раз нагадую, що ви можете придбати їх на нашому сайті. Це books.guri.harvard.edu. Також запрошую вас слідкувати за заходами нашого інституту на сайті інституту. Це guri.harvard.edu. Також у нас є ціла сторінка із інформаційними ресурсами про війну в Україні. Вона знаходиться на сайті нашого інституту. Крім того, влітку наш інститут проводитиме літню школу з україністики, де бажаючі можуть послухати курси про українську культуру, літературу, історію та суспільство, а також почати вивчення української мови. Запрошуємо також вас дізнатися про це на нашому сайті. Надзвичайно величезне спасибі авторам і Станіславові, і Володимирові за те, що вони погодилися співпрацювати із нами над виданням цих книжок, за те, що вони мужньо і надзвичайно талановито пишуть про ці речі і дійсно є свідками тих подій, які відбулися раніше і які є зараз. Ми дуже сподіваємося, що буде друга книжка кожного із них. Над цим ми активно працюємо і незабаром, сподіваюся, зможемо офіційно оголосити. І також, надзвичайно, сподіваємося, що колись зможемо прийняти їх тут, у нас, особисто, для того, щоб ще раз поговорити про цю чи інші книжки. І я даю ще буквально по 10 секунд Станіславові і Володимирові, щоб попрощатися також. Дуже дякую за увагу. Ну, хочу подякувати, Олеже, тобі за чудову модерацію сьогоднішнього вечора, у когось день, але цієї події. Дякую. Дякую. Так, і я дякую всім, хто чув, хто ставив питання, і пану Олегу велике дякую за все. Дякую вам дуже. Thank you very much also to all our English listeners. Once again, you can change the language if you would like to listen to this event in English, and you can do that in the interpretation tab of the Zoom panel, which is almost over now, or on YouTube after the recording has been posted once the second language track becomes available. Дякуємо ще раз усім. Читайте добру літературу українську, як ви чули сьогодні, вона заслуговує на вашу увагу. І сподіваємося бачити вас на наших наступних заходах. До побачення.